Доброго дня. Трошечки екскурсії красоти. Гляньте на. Дивіться, такі орхідеї. І отакі. І які вони рясненькі. Ох, яка красота. Це ми приїхали з Валею подивитися. Глянь, в воді стоїть. Отако воно і росте, каже. Бачиш? Бачите? Каже, що так росте. Вон там, які гарненькі орхідеєчки. Воно таке заразительне. Оці орхідеєчки. Глянь, які, взагалі, які пишні. Дивіться. О! Це типу нашого садового центру, що я їжу в Рівне. Трошки покажу. Це прийшли глянути, чи насіннячко є. Я хочу глянути. Такі квіти. О, не такий кактус. Плетистий, чи як називається. Тут такий мікроклімат хороший. Тут так пахне, знаєте. Колись як їздили в Грузію відпочивати в Кабулеті, виходиш в Батумі із літака, і от такий запах. Субтропіки. Щось таке цікаве у цього листя. Он. Перейшли в цей куточок. Ну, зараз раніше пройдемося таку. Ні, зайдемо. Зараз тут щось виберу. Я хочу один салат, але отакі я вже купила. Хочу іншенькі. Такі головочками, такими довгенькими росли. Гляньте, папая. Ну, це ж деревце папая. О, о, о. Беру зразу. Він такий гіркуватий. От такий от він і росте. Багато тут є. Він такий гіркуватий, але я дуже його люблю. А це що? Герба пара. А, це для котів їсти. Тут для всіх є. О. Ну так я не купляю, тому що я купляю розсаду. Дивіться, скільки добів. І такі вони, бачите, 5 штучок. Так, дивимося. Еустому, ті, що дочка заказала, ще не прийшли. То каже, давай з'їздимо, глянемо. Може є? А що це таке? Мене не можна в такі магазини. Колюси, я тут їх купляла теж, але в другому магазині. Дивіться, які дзвіночки. Прям різні, різні, різні. Ох, які гарні. Але вони які маки, гляньте. Гарбузки декоративні. А це що? Календула. Дивіться, яка гарна теж. Пеларгонія. Я раніше пеларгонія, її по-всякому називають. Ротики. А це що? Капець, яке все гарне. А це що таке гарненьке? Це корінчики, щось не хочу. Поки приїду, то вони позасихають. Прийшла до помідору, гляньте, ну, які гарненькі, колекційні, і скільки ж то вони коштують. Ну, я заказала, в мене море помідор, море, оце щось таке інтересне, 3 євро, 2,95 вони стоять. Перчики, а це що? А це якась, не знаю що,
це пікантне, пекуче. А це що? Це пише. Не знаю, що пише, але комедіанти. Смак, як колись. Пройдемося ще трошки далі. Трошечки далі. Не знайшла я його в тому. Горщики. Тут такі. А це що? А тут таке вже для гриля, барбекюа. Ці, як це ж називається цього? Забула. Не казан. Чи казан? Ух, яке класненьке оцього. Але глянь, така ціна. Тут курочку зажарить, можна м'яско. Хороше, але ж ціна. А ну ця велика. Уявляю. О, гляньте. Ну вони в нас не дешеві, це ж воно. О, таке все тут. Ой, там ще один зал є. Побачила на свою голову. Валя з роботи прийшла, я її захватила за квітами. Ну, така декорація тут всяка. Це все штучні квіти. І така всяка всячина. Коротше, що добренько, на цьому закінчую. Всім добра, всім щастячка, всім миру. Скоро вже буду з України показувати. Слідуючу суботу, рівно через тиждень, їду додому. Гляньте, на яке. 50 годин після того, як сяду в автобус, я вже буду вдома. Ну, яка красота. Це таке для двору, тут не гаряче, тепло, воно росте. А в нас, не знаю, горшечки. Таке все. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. На цьому все.